Сьома ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. Українська розвідка не підтверджує відходу російських військ від українського кордону. Таке заявив міністр оборони України Олексій Резніков, повідомляє Reuters. За словами Резнікова, деескалація означатиме відведення російських військ, техніки та озброєння. Йдеться і про ту зброю, що нині задіяна у Білорусі на навчаннях. Також спростовують заяви Кремля про відведення і британська розвідка, і Держдеп. Ба більше, за їхніми даними, РФ і далі нарощує війська біля українських кордонів. А до рубежів прямують додаткові російські броньовані машини, вертольоти та польові шпиталі. В адміністрації президента США повідомляють, що Росія збільшила кількість армійців довкола України ще на 7 тисяч. Також супутникові знімки з новими підрозділами російських вояків опублікувала компанія Maxar, що постійно відстежує ситуацію довкола наших кордонів. Водночас міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей запевнив, російська армія повністю залишить територію республіки після завершення там спільних маневрів. За його словами, разом із особливим складом росіяни виведуть усю свою бойову техніку. Нагадаю, спільний вишкіл Білорусі та РФ «Союзна рішучість 2022» має завершитися 20 лютого. Україну не лякають жодні погрози та жодні вороги, заявив президент Володимир Зеленський під час поїздки в Маріуполь. Глава держави наголосив, за 8 років війни Україна та її збройні сили стали у стільки ж разів міцнішими. Зеленський подякував усім, хто захищає Україну, і додав, що з такими людьми країна готова долати будь-які загрози, а також політичний і воєнний тиск. Ми маємо прекрасні, міцні збройні сили України. Ми маємо прекрасні дипломатичні сили, волонтерські сили і сили національного спротиву усієї України. Сили захищати нас, захищати свою землю, сили не піддаватись на будь-які провокації, сили здолати шлях до знову нашої мирної, знову єдиної України. Володимир Зеленський зустрінеться з Камілою Гарріс. Таке повідомляє видання The Hill із посиланням на представника адміністрації Байдена. За їхніми даними, зустріч президента України та віцепрезидента США відбудеться вже цієї суботи під час візиту Гарріс до Європи. Політик планує взяти участь у Мюнхенській конференції. У Німеччині Гарріс також зустрінеться з генеральним секретарем НАТО Енсом Столтенбергом, канцлером Олафом Шольцем та лідерами Латвії, Литви та Естонії. Водночас Володимира Зеленського запросили виступити на одній із найближчих сесій Європарламенту. П'ять ворожих обстрілів було на сході країни минулої доби. По околицях Станиці Луганської та Новогнатівки противник гатив із мінометів 82-го калібру. Також військові зафіксували один ворожий безпілотник. За його допомогою скинули осколкову гранату поблизу Лобачевого. А в бік Луганського та Мар'їнки противник відкривав вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед українських військових немає. На українських полігонах тривають масштабні навчання. «Заметіль-2022». Наші кореспонденти спостерігали за такими маневрами української армії під Рівнем. Регіон – один із тих, що межує з Білоруссю. Там понад 200 кілометрів спільного рубежу. Докладніше в матеріалі моїх колег. Зав'язався неподалік умовного кордону. За легендою, ворог перетнув держмежу. Першими його стріли бійці тероборони, а згодом на допомогу прийшла армія. Проти умовного противника в хід пішла американська та британська зброя. Є попадання! Військовий на позивний бокс із джевеліна вистрілив уперше. Ціль була на відстані 1.5 кілометра. Головний принцип стрільби з ПТРК «Джавелін» – це вистрілив і забув, що є дуже безпечно для військовослужбовця. Усі стрільби бойові, від вибухів аж земля здригається, коли працює зброя союзників. Боєць Олександр щойно підбив ворожий танк. Промазати з нього нереально. Просто наводишся, затримуєш ціль, пуск, там вона ракета попадання 100%. Спільно діють артилерія, піхота, танкові та механізовані підрозділи. Обороняють рубежі.
На умовному полі бою наші армійці із завданням впоралися, ворога перемогли і відтіснили. Всі спроби противника відновити втрачені позиції отримали жорстку відсіч. Так, в умовах, наближених до реальних, на Рівненському полігоні тренуються бійці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Її вояки від початку конфлікту на сході протистоять ворогу. І хоч досвіду армійцям не позичати, тренуються залюбки. Бригада достатній кількості отримала вже відповідні засоби вогневого ураження. Поставки продовжують здійснюватись і в перспективі під час виконання бойових завдань ці засоби будуть використовуватися і у разі виконання завдань в зоні операції об'єднаних сил і у випадку реальної загрози вторгнення суміжної держави. Та поки що жодних натяків на ескалацію конфлікту, запевняють у Міноборони. Ми не фіксуємо наявність ударних груп на кордонах з Україною, і ми не фіксуємо необхідну інфраструктуру, яка супроводжує війська і дає можливість здійснювати ескалацію. А результатами навчань і бійці, і їхні командири задоволені. Ми готові до війни. Воювати. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. В Одесі, в центрі міста, напередодні відбулася хода за збереження суверенітету України. Під бій барабанів та патріотичні гасла учасники пройшли від вулиці Дерибасівської до пам'ятника дюку де Ришельє. На акцію зібралося кілька сотень людей. Завершилася хода на Потьомкінських сходах. Там одесити розгорнули величезний прапор України та разом заспівали національний гімн. Тому що в часи інформаційних всіляких вкидів, в часи, коли йде інформаційна більше війна, ніж війна насправді, дуже важливо об'єднатися, показати, що ми, українці, ми незламні, ми сильні, ми єдині. Дуже багато людей, котрі так само, як ми, зібралися у цей день з тими ж мотивами, як і ми, щоб доказати, що ми один великий народ. У Львові зустріли потяг єднання. Рейс іде через 12 областей від заходу до сходу країни. Він везе державний прапор України, який підпишуть на всіх 15 зупинках. Вирушив поїзд із Рахова-Закарпатської області і прямує до Маріуполя на Донеччині. Прибуде сьогодні о 17:20. Це найдовший маршрут України. Дорогою підписати стяг можуть усі охочі. Якісь піднесення такі. Ми горді за свою країну, за свою націю, що ми такі сильні, відважні. І дякуємо нашим героям і тим, яких немає вже з нами, на жаль. Дякуємо і пам'ятаємо їх всіх. І ті, які зараз на Донбасі захищають нашу країну. До Дня єднання у Краматорську біля Щогли з найвищим національним прапором зібралося кілька тисяч містян. Військові студенти, працівники заводів та підприємств. Люди утворили живий ланцюг. Разом з усією Україною заспівали національний гімн та розгорнули багатометровий синьо-жовтий стяг. Ну, звичайно, це гарні емоції від того, що ми всі єдині, показати, побачити своїх побратимів, колег, друзів, та також побачити, як багато людей у Краматорську доводять, що Краматорськ – це Україна. Це дійсно показує єднання військових, цивільних, молоді дуже багато. Навіть сонце сьогодні за нас, за нашу перемогу, за наше майбутнє, за нашу Україну. Доєдналися до святкування Дня єднання і українці за кордоном. У багатьох європейських столицях громади збиралися на головних площах. У Брюсселі кілька десятків людей заспівали гімн на горі мистецтв. У Лондоні з півсотні українців прийшли на Даунінг-стріт. Вони дякували британському урядові за допомогу українській армії. Водночас вимагали суворіше відстежувати брудні російські гроші у Лондоні. Кольорами українського прапора також підсвітили будівлю Міністерства закордонних справ Сполученого Королівства. Ми вийшли сьогодні просто дати знати українцям, що ми єдині, що ми їх підтримуємо, що щоби не сталося, ми все одно будемо одна держава, одна країна, навіть якщо ми тут. Це свято для нас, щоб показати, що в нас немає ні заходу, ні сходу, що ми всі разом, і навіть за кордоном, ми всі разом і всі підтримуємо українців. Звичайно, сім'ї наші, друзі, всі залишилися в Україні, і ми слідкуємо, дуже переживаємо, і сподіваємося, що все буде добре. Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді й побачимося. До зустрічі.